Ніхто не давав шансів ні на що. Взагалі медсестри нам сказали, що як було дві зупинки, що в нього ангели-охоронці дуже сильні. Бо, каже, при такій ситуації, як в нього була 22 при другій зупинці, що вони вже його охоронили. Сказали, що він, ми, каже, навіть і не думали, що він виживе. Лихо у родину Сімаків прийшло разом зі щастям – народженням хлопчика. Діагноз гідроцефалія завдає болю дитині та суму батькам. Вагітність Богданчика проходила з ускладненнями, а пологи були важкими і передчасними. Це і вплинуло на здоров'я малюка. Казали взагалі, що буде овощ. Прям так і говорили, що в нього нічого не буде. Оперувати нас не хотіли в Рівному. Чоловік їздив спочатку з документами без дитини в Київ. Ми лежали ще в реанімації, а чоловік їздив в Київ. От, на консультацію до професора. То професор подивився документи і сказав нам через 2 тижні з дитиною приїхати. А ми виписались додому, і в нас почала рости голова. У 3 місяці малюк переніс шунтування, а вже згодом виявилося, що пристрій не працює як потрібно. До того ж, він не підходить організму дитини. Наразі необхідно змінити шунт. Операцію погодилися зробити харківські лікарі. Не тільки шунтування, там шунтування, заміна шунта буде. Далі будуть ставити генератор, який ставиться біля серця, електроди, які вводяться в спинний мозок. І ще якась операція, але лікар мені ще не сказав, що він буде працювати без пробою, це йде на все життя, він вставляється. Ось тут такий клапанець ставиться, і така трубка йде, ось сюди вона виходить, от сюди йде, і йде прямо в живіт виходить. Просто вже як він буде підростати, йому будуть розрізати і робити через кожних пару років трубочку удлінять. А це все на все життя вже. Він без нього не зможе вже просто, бо там протоки позабивалися. Вода, що накопичується у мозку, спричиняє сильні судоми і завдає хлопчику болю. Почало часто судомити. Було 3-4 судоми вже на цьому препараті, як ми були на польському. А зараз нас побільшилось, мабуть, і 10 буває за сутки. Вчора його судомило, я геть перелякалася. Зробився весь дерев'яний, тіло зробилось дерев'яний, лежить, отак дитина трогаєш, до нього говориш, він не реагує. Не реагує і лежить отак дерев'яний прям. Я так перехвилювалася вчора, що я вже мала їхати на Рівне ночі. Гідроцефалія впливає і на розвиток дитини. Рівненські лікарі прогнозували малюку існування замість життя. Та батьки не падають духом і хапаються за кожен шанс поставити Богданчика на ноги. На масажі ми його постійно возимо і вдома сама, і на басейн. Він нас рухатись почав. Він не такі взагалі дітки. Це шансів в них, на, знаєте, кажуть, один, мабуть, на 1000, один на 100 дається. Своєю хворобою я дивлюсь, що він старається і хоче, і в нього виходить дещо. Він щось своє і говорить на своїй мові. Адзі, агі. Щоденно Богданчик приймає дороговартісні ліки, які, як і будь-які препарати, руйнують печінку малюка. До того ж, їх потрібно замовляти з-за кордону. Встановлення нового шунта дасть можливість хлопчику забути про біль і розвиватися. Щоб провести операцію, необхідно сплатити понад 600 тисяч гривень. Приїжджало то мужчина, якийсь привіз геть з Дубу нескорою, він приїхав сам додому, привіз 5 тисяч. От. Ну, є люди, що дають і по 100, і по 200. І дякую всім, звісно, що і те дають, і по 50 гривень. Давали, то, знаєте, як кажуть, кожна копійка дорога зараз. На щастя, фонд «Всесвіт доброти» надасть 500 тисяч гривень. Решту необхідно зібрати батькам. Можливість подарувати Богданчику щасливе майбутнє у руках небайдужих. Кожен із нас теж може приєднатися до порятунку Богданчика. Банківські реквізити на екрані.